Всім привіт, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Форлана. Продовжуємо контент з FIFA 23. У минулому випуску я вас познайомив з новою системою зіграності у FIFA 23. Вона дійсно взагалі нова. І система, як будувати команду, дійсно змінилася дуже серйозно. Тому, якщо ви ще не розібрались, яким чином лінкувати ваших гравців, обов'язково завітайте на попередні відео. Ну а наразі я пропоную вам в цьому відео познайомитися з найкращими бюджетними гравцями захисту у FIFA 23. Трохи пізніше, коли вже вийде повноцінно FIFA і пройде якийсь проміжок часу, хоча б тиждень, я розпочну серію відеороликів бюджетних складів. Цей контент я вже робив декілька років поспіль, тобто склад за 100к, наприклад, склад за 200, склад за 500 тисяч і так далі. Але наразі це зробити абсолютно неможливо, бо ціни, які ми бачимо зараз на Футбіні, вони, звісно, що будуть змінюватися, коли вийде повноцінна гра, люди почнуть відкривати паки і так далі, і тому подібне. Тому той контент я вирішив зробити трошки пізніше, це буде більш актуально і більш адекватно, оскільки там будуть більш-менш реалістичні ціни. Ну а сьогодні ми починаємо знайомитися з найкращими гравцями, яких я вам пораджу у FIFA 23. Саме бюджетними гравцями, оскільки далеко не всі з вас, я думаю, що зможуть собі дозволити топових гравців одразу з початку гри, а звісно, що будуть створювати свої команди з більш-менш бюджетних гравців. Але як дізнатися, хто з них ефективний та і взагалі на кого звертати увагу, все в цьому випуску. Поїхали! Як я вже сказав, наразі пропоную вам познайомитися з найкращими бюджетними гравцями лінії захисту, а в наступних відеороликах познайомлю вас з півзахисниками та з гравцями атаки. Отже, поїхали знайомитися з найкращими захисниками, особисто на мою думку. І тут майже немає дуже дорогих гравців. Звісно, що зараз можемо подивитися прайс на гравців, яких я тут зібрав, і деякі з них дійсно коштують вже немало. Наприклад, Клостерман 7000, і я абсолютно впевнений, що з виходом гри він буде коштувати більше. Отже, як ви бачите, ціни на гравців досить прийнятні, і треба враховувати, що ці ціни, скоріш за все, майже на кожного гравця вони виростуть з виходом FIFA. Тобто, коли ви вже будете збирати свій склад, можете помножувати на X2 або навіть на X3 ціни цих гравців, оскільки вони дійсно ефективні, і чому саме зараз коротко пробіжимося і я поясню. Отже, почнемо, напевно, з центральних захисників, номінально центральних захисників. Дуже і дуже багато варіантів. Що для мене особисто найголовніше для центрального захисника зараз під час формування своїх перших команд, це швидкість і, звичайно, що дефендінг. На фізику не так сильно треба акцентувати свою увагу, оскільки найважливіше, щоб ваш захисник встигав за швидкими нападниками. Мало хто буде використовувати нападників з пейсом 60, щоб ваш такий самий не дуже швидкий захисник зміг з ним впоратися. Тому зі свого досвіду раджу вам обирати своїх захисників, в тому числі і центральних захисників, які вміють непогано рухатися і при цьому мають непогані характеристики дефендінгу. Отже, наприклад, з тінню цікавий захисник Тезе матиме дуже шикарний пейс 89 та досить непогані характеристики у дефендінгу. При цьому він з ростом 183 і не виглядає дуже прям дерев'яним. Я думаю, що це буде непоганий варіант. До того ж, більшість захисників, яких я вам сьогодні пропоную переглянути, вони мають і вже непогані лінки серед своїх партнерів. Тобто, наприклад, Тезе можна запросто залінкувати буде з Тімбером. Так, в них не дуже популярна ліга, проте одна нація. Ми знаємо, що це вже один ромб точно в нас буде. Також Тімбер шикарна картка, і в минулій FIFA також на початку користувався популярністю. І тут навіть трошки краще, як на мене, характеристики у цього гравця, що по дріблінгу, що і у дефендінгу, і навіть трішечки у швидкості. Чому такі захисники, як Тімбер і Тезе, будуть не дуже дорогі? Саме через лігу. Проте завдяки новій системі лінкування, я думаю, що цих гравців ви зможете залінкувати набагато простіше, аніж це було у минулій FIFA. Далі є у нас один хайрейт, це Шкрінєр, проте з дуже і дуже шикарними, я б навіть сказав так, характеристиками для початку гри. Death Awareness, тобто це те, як гравець буде накривати суперника автоматично, тобто під керівництвом штучного інтелекту, 95, звичайний відбір 98, перехоплення 94, і при цьому пейс, досить непоганий. В принципі, я вважаю, що для початку гри, якщо у вашого захисника середньому буде пейс від 75+, це вже дуже добре. Цього плюс-мінус буде достатньо для того, щоб стримувати навіть дуже швидких нападників суперника. Проте, знову ж таки, далеко не у всіх будуть Мбаппе,
Неймари і так далі, які бігають максимально, так, і тому цього буде досить. Шикарний варіант з серії А, до того ж він має непоганих партнерів поруч з собою, це, наприклад, Дамфріс, це, наприклад, Госенс. Це також хлопці, в яких є і швидкість непогана, і фізика, і той самий дефендінг. Для лівого захисника, наприклад, ось такі от характеристики, ще й з дуже непоганими довгими пасами, це взагалі дійсно шикарний варіант для початку. Звісно, що він тут не якийсь там топовий буде, я маю на увазі Госенс, це не Канцело, звичайно, наприклад, але за свої кошти, я думаю, один із найкращих варіантів. Дамфріс, можна сказати, приблизно такий самий, також з тінню шикарна фізика, яку не треба чіпати, і можна витратити свій стиль зіграності на швидкість і на дефендінг, і також дійсно непогані характеристики для флангового гравця, до того ж він високий, а я особисто полюбляю більш-менш високих флангових гравців, оскільки за них, як на мене, зручніше грати, і вони є більш універсальними. Далі, цікава пара Клостерман-Гвардіоло, вони в мене тут в заміні розташовані. Клостерман, як я вже сказав, скоріш за все буде трошки дорожчим, до того ж у нього є і альтернативна позиція на правому фланзі. Проте я не думаю, що його там будуть регулярно використовувати, бо лонгпасінг дуже вже поганенький, і до того ж дріблінг також не дуже для флангового гравця, а ось для центрального захисника, ну, досить шикарно. Дійсно, картка була непогана і в минулій FIFA, тож і у цій FIFA я впевнений, що ця картка буде досить ефективна і, в принципі, популярна на старті FIFA 23. Відповідно, його партнер по команді це Гвардіол. Шикарна також картка з шикарними характеристиками. Ну і коштує вона не дуже багато. Якби він грав десь у АПЛ і мав би націю Франції, наприклад, я думаю, що це десь X5, X6 було б до його ціни. Це просто як мінімум, а то і більше. Банально можна його порівняти з Рафаелем Вараном, який зараз коштує там за 100 тисяч. Так, це мінімалка у Варана 101 тисяча монет. І якщо ми дамо обидвом гравцям тінь, то ми чітко побачимо, що Гвардіол буде трошечки кращий навіть у швидкості, у передачах, у дріблінгу, що також, ну, досить цікаво, і не набагато гірший у дефендінгу. Хіба що Def Awareness дійсно трошки кидається в очі, мінус 8 в порівнянні з Вараном, але це не дуже критично. Ну і в фізиці також Гвардіол має перевагу, особливо от у стаміні, у джампінгу, в агресії. Тобто це такий дуже цікавий варіант лінкування Гвардіола та Клостермана на позиціях центральних захисників. Ну і відповідно ще також є ось такий гравець цікавенький, це Раум з дуже шикарним пейсом, з більш-менш непоганими іншими характеристиками, але я б радив, напевно, використовувати його на тіні. Максимально підвищується швидкість і максимально підвищується дефендінг. Паси тут не дуже прям якісні, 71 лонгпас, це одна з найважливіших, в принципі, характеристик для флангового захисника, проте в принципі, в іншому, особливо в дріблінгу, це дуже-дуже непоганий варіант для старту. Далі рухаємося. Бремер. Є такий цікавий бразилець з Ювентусу, також з дуже непоганими характеристиками. І знову ж таки, швидкості йому буде достатньо. Дефендінг дуже цікавенький. Фізика трошечки не топова, проте 80 плюс усе, окрім стаміни, це, в принципі, трошки вище норми для гарного центрального захисника. Єдине, що це дріблінг. Звичайно, що кидається в очі 66-65 характеристики, проте, зважаючи на те, що гравець 188 з ростом, це досить адекватно, я б сказав. І знову ж таки, коштувати Бремер не буде, я думаю, дорожче, ніж там 1010, можливо. Далі рухаємося. Аканджі, цікавий варіант з АПЛ. Це вам не Варан, це вам не Ван Дайк, проте характеристики, знову ж таки, досить непогані. Для старту точно підійде високий центральний захисник, який може плюс-мінус зрухатися і має дійсно непоганий дефендінг і більш-менш непогану фізику. Далі переходимо до флангових гравців, їх тут дуже багато. Нельсон Семедо, наприклад, дуже цікавий варіант, до того ж він має чимало партнерів португальців з АПЛ, тобто лінкування не буде проблематичним. З тінню також 90 для флангового захисника, я маю на увазі швидкість, це також, в принципі, досить для адекватної гри. Єдине, що я пам'ятаю і за минулу фіфу, і ось я бачу зараз по характеристикам, що довгі передачі, те, що потрібно для флангового захисника,
тут не дуже топові. Проте я впевнений, він буде це компенсувати непоганим дріблінгом, тобто на м'ячі це буде дуже цікавий гравець, який при підключенні в атаку дуже вам буде допомагати. Ще один аналог Семедо – це Мбабу. Більш такий сильний, більш міцний гравець і трошечки навіть швидший, особливо в прискоренні. Мбабу досить цікава картка. Для першого тижня, наприклад, для перших 2 тижнів, я думаю, що непоганий, знову ж таки, варіант. Проте тут трошки гірший дріблінг і трошки гірші передачі, ніж, наприклад, до того ж Семедо. Але якщо ви будете збирати фул АПЛ-ку, то чому б не спробувати і такий варіант. Також у нас є Фрімпонг, це гравець з Бундесліги, з Байеру, і тут дуже цікавий пейс, ну просто не міг його пропустити. Дійсно, картка виглядає дуже круто, дріблінг топовий. Якщо ми навіть дамо йому якір, то і дефендінг, і фізика підтягується, проте лонгпас це дуже і дуже погано. 58, ну це кожна третя його передача буде летіти не до адресату, а кудись або в аут, або ближче до центру. Це вже я кажу з досвіду, проте на захист, мені здається, це буде досить крутий варіант. Є шикарний дріблінг і, відповідно, майже максимальна швидкість. Чим саме, я думаю, в Джеремі Фрімпонг і буде вигравати свої єдиноборства проти суперників. Також є непогана пара Нуно Мендеш та Мукієля. По Нуно Мендешу мало що треба казати, тому що з ним, я думаю, що багато хто пограв в минулій FIFA. Я б радив, напевно, що давати йому якір, оскільки і буст до дефендінгу, і буст до фізики, якої трошечки не вистачає, він буде отримувати. Пейс при цьому 93 середній, це непогано. І вже тут більш-менш непогані і передачі, і дріблінг. До того ж, Вікфут 4 – це також невеличкий бонус до цього гравця. Ну і в парі з ним Мукієля на іншому фланзі можна розташовувати, давати знову ж таки тінь. Трошечки буде не вистачати, мені здається, пейсу, проте це може компенсуватися гарною фізикою, великим джампінгом, тому що гравець досить високий, і я думаю, що фізичні єдиноборства проти невеличких вінгерів він точно буде вигравати за рахунок саме фізики. Ну і в принципі непогані, дійсно вже непогані характеристики дефендінгу, як для флангового захисника. Ну і також ще є непогані варіанти на лівий фланг захисту у АПЛ. Це, по-перше, голландець з Манчестера. Досить непогані характеристики, гарна буде швидкість, непоганий дефендінг, фізика, в принципі, окрім сили, досить непогана, проте треба зважати на його зріст, 169 см, і те, що в нього також є проблемки з довгими передачами. Зате, відповідно, на м'ячі він буде дуже непоганий і зможе вам допомогти під час створення ваших атак. Ну і, знову ж таки, лінки. Непогані лінки, Манчестер та і Голландія, можна лінкувати його без усіляких проблем. Ще один аналог йому – це Бен Годфрі. Цей гравець має альтернативні позиції, як лівого захисника, так і центрального захисника. Ну а з такими характеристиками, як ви бачите, цей гравець буде дуже дійсно універсальний. Хоча, зважаючи, звичайно, що на дріблінг, напевно, що в першу чергу його треба розглядати як центрального захисника з майже максимальною швидкістю. Проте прискорення, дійсно, прискорення приблизно як у Ван Дейка. Тобто не дуже топовий і він не буде дуже швидко прискорюватися. Насправді дивно, оскільки гравець з ростом 183 см, чому в нього настільки низьке прискорення. Якби тут було ще плюс 10, ну тобто 90, коштував би він вже не 3000 монет, як зараз, а десь приблизно 30, я в цьому абсолютно впевнений. Бо інші характеристики досить непогані. Ну і ще кілька непоганих гравців, таких як Монтієль, це правий захисник з Ла Ліги, відповідно. Він також має на полі непоганих тіммейтів, наприклад, Гомеза з тої ж самої Севільї, одна нація, один клуб, дуже шикарні лінки будуть в подальшому, і досить непогані характеристики для флангового захисника він також має. Тому я і вирішив його додати сюди вам у цей список. Ну і остання пара, яку я вам хочу показати, це Бах та Грімальдо. Два гравця з Бенфіки, тобто також залінкувати їх не буде особливо проблематично, з дуже і дуже непоганими характеристиками. Особливо Грімальдо, просто подивіться самі. 95 швидкість, непоганий дефендінг. Єдиний мінус, який кидається в очі, це фізика, особливо сила та джампінг. Проте, ну дуже шикарний дріблінг та передачі.
ось такі характеристики в пасах для досить бюджетного флангового захисника це супер топ для, знову ж таки, бюджетних складів. Ну а також баг, досить крутий пейс, непогано можна забустити його за допомогою стилю зіграності якір. Тут буде 96 швидкість, непоганий досить дефендінг і дуже гарна фізика. При цьому 183 см зріст і високий воркрейт як на захист, так і на атаку. Це також непоганий бонус до цього гравця. Ну і відповідно він досить дешевий, бо не всі, далеко не всі будуть все ж таки збирати собі ось такі от гібридні склади з гравцями не дуже популярних ліг. Проте на початку гри досить, мені здається, непогані ці варіанти для першої вікінг-ліги, наприклад, для першого тижня в Rivals і так далі. Власне, ось таких гравців я вам підготував на сьогодні серед захисників. Пишіть, можливо, когось я забув, можливо, когось не помітив серед дуже цікавих варіантів. Ну а поки що я чекаю від вас підтримку у вигляді лайків, підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні відеоролики. І я думаю, що вже завтра познайомлю вас з своїм топом бюджетних півзахисників у FIFA 23. Ну а наразі, слава Україні і до побачення.